Ну, найперше, як завжди, розпочну із того, як росіяни намагаються тероризувати Херсон і область. Вибухи безкінечні. Постійно ми це читаємо в новостійних стрічках. Місто знову без електроенергії, але це вже не питання номер один, я так розумію. Яка ситуація по обстрілах, пані Євгенія? Якщо говорити про Херсон, то власне не припиняються обстріли, особливо сильно тероризують росіяни вночі, тобто розпочинаючи з пізнього вечора і до самого ранку, але не припиняються вони в принципі в день, просто вночі вони особливо сильні. Якщо говорити про останні два дні, то влучали в різні об'єкти інфраструктури, і що вчора, що сьогодні, дуже тривалий час не було світла, хоча тривалий час це так доволі відносно, просто влітку це відчувається дуже сильно. В принципі, всі комунальні служби реагують і лагодять електрику і воду дуже швидко. І, власне, в деяких районах, якщо немає електрики, якщо це системно і в багатьох районах немає, то зникає з часом і вода, тому що немає підкачки. Протягом кількох годин налагоджується, звісно, тому що працюють комунальні служби доволі справно. Якщо ж говорити про Береславський район, наприклад, Тягинка, Береслав сам по собі, Червоний Маяк та інші громади, там ситуація важча. Там постійно тривають дуже-дуже потужні обстріли. І в багатьох громадах обласна військова адміністрація просить людей виїхати. Проте це доволі складно, це дуже тривалий, складний процес. Це тест, де залучені, зокрема, психологи. Тому що там ситуація особливо важка, і, власне, росіяни не жалкують ніяких видів озброєння для того, щоб обстрілювати громади. Пані Євгенія, коли говорити про те, чи жалкуємо зброю на них ми, очевидно, що ні, враховуючи, що ми маємо вже дещо інші запаси, дещо іншу зброю, більшої дальності, чи бавовняний цей сезон для росіян на тимчасово окупованій території? Я думаю, що так, тому що ті новини, які ми бачимо щодня, власне, прилітає там просто щодня, і за підсумками певних операцій українських викладають і різні канали, зокрема офіційні, дуже такі відео, які вселяють надію для тих, хто живе в окупації насправді, про те, що відбувається на лівому березі. Тому, власне, бавовняно у них, і про це, зокрема, свідчать такі непрямі докази. Курортний сезон на окупованій території так і не відкрився. Не пішов цього року? Щось не пішло, так. А в Криму взагалі, ми ж висвітлюємо, цікавимося інформацію також і в Криму. В Криму призупинили продаж квитків залізничних з Росії на певні курортні напрямки. Не очікую. Без пояснень особливих, там якісь технічні моменти, але Феодосія, Севастополь – це дуже курортні такі напрямки. Вони без залізничних квитків на найближчий час. Тому, власне, це свідчить про те, що все у них складно, бавовняно, прилітає їм саме там, де вони розташовані. Звісно, це все складно перш за все для мешканців, простих мешканців окупованих територій, але вони, я думаю, тихо радіють, принаймні, з того, що ми бачимо. Пані Євгенія, ви кажете, взагалі не розпочався ніяким чином у них цей туристичний сезон, тобто взагалі не намагаються заробити на тому, якось воно трохи дивно, тобто наскільки страшно, що навіть не заробити і не вкрасти? Вони звітують і про ремонт доріг, особливо Сальдо дуже любить ремонт доріг, це у нього завжди було, вони вкладають по декілька разів один і той самий слой асфальту, наприклад, дорога, для того, щоб розпочати курортний сезон. Але відпочивальники не надто їдуть. По-перше, майже всі бази відпочинку, курортні будинки, готелі зайняті російськими військовими. Тобто вони перетворили курортні міста на свої бази. Скадовський, Генічеськ, які є курортними перлинами області, заселені російськими військовими. Тобто відпочивальникам просто нема куди їхати. Ті одиниці відпочивальників, які їдуть з території Росії, це абсолютно такий показник, знаєте, на порожньому пляжі кілька відпочивальників, це дуже яскравий показник того, що там все погано. Насправді люди бояться їхати, і, власне, туди важко доїхати. Тобто постійні бавовняні історії з привітами від наших воїнів, а також, в принципі, небезпека, купа
постів ФСБ по дорозі, я думаю, що вони не сприяють тому, що люди. А в Криму така ж ситуація? В Крим так само дуже бояться схоже. Їздити? Вони ж дуже хотіли побачити українське море і померти. Дуже схожа ситуація. Зараз росіяни намагаються відправляти дітей з окупованих територій на так зване оздоровлення до Криму. От принаймні це вони намагаються робити і тим самим на оздоровчих базах Криму розміщувати дітей і відповідно тим самим показувати, що тут діти, а це, звісно, припиняє будь-які бавовняні історії з боку України, тому що Україна цивільних ніколи не обстрілює. Але це більш одиничні випадки. Тому в Криму з курортним сезоном все теж доволі важко. Дуже красномовні фото з Севастополя, з Феодосії, з Євпаторії. Більше того, саме в цих містах прилітає доволі регулярно. Тому люди, знову ж таки, не дуже їдуть. Про Сальдо ви згадали. Ми знайшли ще одну його заяву, що він повідомив про підготовку до будівництва газопроводу у Херсонську область. То він вирішив не тільки дороги, не дорогами єдиними. Ну, він взагалі останнім часом смалить заявами. Вони ж там святкували ще й так званий день заснування Херсона, ну, псевдозаснування 18 червня. Ну, власне, до того, як росіяни прийшли на Херсонщину з газифікацією, все було більш-менш добре. Тобто вони дуже багато чого зруйнували, заходячи в міста Херсонської області на лівому березі, вони ж дуже багато зруйнували газогонів і зараз їх руйнують. Тому я думаю, що ці його пекельні заяви – це не більше, ніж спроба якось відзвітувати перед його російським керівництвом не більше, тому що те, як вони крадуть гроші на ремонтах там, це дуже показово. Більш того, вони ж ремонтують знову ж таки в лапках дуже багато об'єктів, які насправді були відремонтовані коштами українських платників податків ще до окупації в 2020-2021 році. Тому це знову ж таки видимість. Я не думаю, що вони будуть щось глобально робити. Нещодавно була річниця підриву Каховської ГЕС, і я в цьому контексті не про саму станцію хочу запитати, а про урожай і про те, чи вдалося людям відновити, ну і бодай щось виростити, да? Ну, тому що ми ж розуміємо, Херсонщина – край родючий, це і заробітки в тому числі. Ну, із урожаєм все доволі складно, і хоча росіяни звітують про підтримку фермерів, підтримку підприємців, тим не менш дуже мало інформації про врожай і таке враження, що ну зовсім мало врожаю. По тих зображеннях, по тих відео, по тих фото, які ми бачимо і аналізуємо, ми можемо припускати, що з урожаєм взагалі все дуже погано. Тому що росіяни хизуються тим, як вони завезли якусь там техніку з Росії, подарували окупованим громадам, а результатів роботи цієї техніки немає. Якби вони були, я думаю, вони б це показували. Це раз. Друге, дуже сильно затоплені були саме такі родючі райони, а росіяни їх ніяк не відновлювали. Вони не допомагали відновити. Відповідно, колишній Голопристанський район, нині Скадовський, це взагалі район такий, це саме той район, звідки кавуни легендарні завжди продавали. Тому тут дуже важко сказати про те, що врожай єдине, що люди точно вирощують на своїх городах. Тобто городина і сади точно є. Ну, але ж це для себе, для власного користування. Так, так. Тобто це допомога для себе, але з врожаєм в цілому все дуже складно. Ну, це про серйозну втрату коштів. Йде мова, да? Ну, це про економічну втрату шалену. Пане Вені, як загалом з заробітками на тимчасово окупованому території? Да? Чи є де заробити те гроші? Чи люди вимушені їхати? Дуже багато людей їдуть. Хтось їде за своїми переконаннями в Росію заробляти. Хтось намагається їхати з громади в громаду. Тобто є такі випадки, люди переїжджають, якщо є знайомі, родичі і так далі. Намагаються їхати в Крим, тому що якось жити треба. Виїхати все ж таки з окупації дуже важко, це вкрай важко. По-перше, це дорого, по-друге, це неймовірна кількість блокпостів. Дорого за рахунок того, що далеко треба об'їжджати? Далеко. Ну так, далеко об'їжджати. Перше, друге, конкуренція перевізників невисока, і вони можуть встановлювати ціни, які їм подобаються. А заробляти, в принципі, на окупованій території доволі важко, тому що
Незважаючи на те, що росіяни розказують, як у них все добре, школи закриваються, там дітей вкрай мало, медичні заклади закриваються, в деяких громадах взагалі немає медиків, нема до кого звертатися, аптеки закриваються. Зараз я вже бачила повідомлення про те, що ускладнила ситуація з медична саме на окупованій території. Це свідчить про те, що стало ще гірше. Воно і було погано, стало ще гірше, тому що нормальних препаратів немає, Росія під санкціями, тобто нормальні препарати не завозять, препаратів в цілому дуже мало. Бізнес як такий там майже не розвивається. Є якась більш-менш підтримка з Росії в якісь вкладення, але вони настільки малі, що ми не можемо говорити про якийсь розвиток. Тобто вони намагаються підтримати зображення в телевізорі, не більше. Тому з роботою все вкрай погано. Більш того, це обов'язково російські паспорти, обов'язково пропаганда на будь-якому робочому місці, а на це йдуть далеко не всі. Дають вони якусь нову статистику по паспортизації, чи вони вже за їхніми даними там всім роздали паспорта? Всі захотіли, стали і отримали? Ну, так, вони здебільшого кажуть про те, що все гаразд, такого слова паспортизація лунає все менше. Тобто вони для себе цю історію закрили. Але, знову ж таки, взяти паспорт російський в окупації – це справа виживання. Тому, власне, тут треба буде після деокупації дуже уважно ставитись до того, в яких умовах люди брали цей паспорт. Тому що без паспорту просто вижити нереально. Без російського паспорту не можна звертатись ні до лікарень, нікуди. Більш того, постійні блокпости навіть в невеличких громадах перевіряють документи, і якщо бачать український паспорт, то це може бути дуже жахливим наслідком. Небезпечно. Спасибі, пане Євгенія, величезно вам. Дякую вам, що ви доєдналися. Дякую. Євгенія Вірлич, головна редакторка онлайн-видання «Кавун Сіті», була з нами на зв'язку. Дякуємо дуже. Дякую.